Захист рослин, так звана черепашка, в центрі міста планує реконструкцію з розширенням до 9 торгових павільйонів. Це рішення затвердили на черговому засіданні виконавчого комітету. Нові споруди, ви, я думаю, знаєте і бачили цю нашу ракушку, яка зараз знаходиться на перехресті вулиць Перемоги і Чорновола. Ну, скажімо так, вона віджила вже себе. Я вважаю, що взагалі її треба демонтувати. Ну, вирішили покамість обійтись тим, що ми її по периметру огороджуємо такими тимчасовими спорудами, ховаємо її. Крім цього, ми домовились з власником цієї будівлі, що вона демонтує огорожу, яка в них є по периметру, і максимально відкриє цей об'єкт. Я з самого початку був проти цієї огорожі. Ну, отак, я думаю, що покращиться зовнішній вигляд тієї території. Міський голова, в свою чергу, подякував підприємцю, що той, незважаючи на те, що земельна ділянка перебуває у довгостроковій оренді, звернувся з приводу погодження естетичного вигляду до міськради. Земельна ділянка, яка перебуває у власності підприємців, в оренді, це їхня земельна ділянка, це не ново створені, скажімо так, тимчасові споруди, які... Ні, це не по паспорту, ну, тобто це не по паєвій участі. Не по паєвій участі, не по паспорту прив'язки, на їхній території. Да. Вони просто хочу, скажімо так, подякувати управлінню архітектури підприємцю, що, незважаючи на те, що на власній території, звернулися до нас з приводу того, що ми погодили, по-перше, естетичний вигляд, по-друге, місце розташування. Тому що не всі, скажімо так, підприємці, які на власній території, щось хочуть там зробили собі, та й вставляться до нас.